Вітаю на післяматчевій прес-конференції жіночої суперліги «Демарт». Команда СК «Прометей» перемогла СК «Балту» з рахунком 3-0. Поруч зі мною головний тренер команди Андрій Васильович Романович та капітан команди Уляна Котар. Уляна, що думаєте про сьогоднішній матч? Я можу сказати, було трохи складно починати. Перша гра сезону, щось десь як трошки розкачалось, почали свої робити помилки, можливо, десь у когось було хвилювання. Але добре, що потім зібралися і трошки витягнули гру. Особливо в першому сеті. Так. Тяжко трошки було, хтось хвилювався. Будемо все виправляти. Андрій Васильович, що думаєте про гру своїх підопічних сьогодні? Я, можливо, поправлю свого капітана, що неможливо було хвилювання, його точно було і аж занадто багато. Я нагадаю, що на сьогоднішній день ми зустрічалися в рамках команди Суперліги, команди, які з минулого року були суперниками в вищій лізі. І я вам скажу, що і для одних, і для других буде тяжко адаптуватися в Суперлізі. Все-таки досвід гравців, які довший час, хтось більше, хтось менше, грали на рівні Суперліги, це все-таки він дається в знаки. Сьогодні Балта, що стосується сьогоднішньої гри, то Балта, можливо, грала трошки розкованіше. Прометей на сьогоднішній день таким подразником для всіх є. Ще всіх там жевріє саме слово Прометей, і всі пам'ятають Прометей, який минулого року був в Суперлізі, і, можливо, чекають від нас такої гри. Ну, вона буде, я впевнений в цьому однозначно, що пройдуть ці всі хвилювання, трошки притремся з новими гравцями, і все буде, все налагодиться, і десь, я думаю, до Нового року ми вже будемо якісно зовсім інакшу ігру показувати, позитивно, якісніше. За рахунок чого вдалося все ж таки переломити хід першого сету і в результаті перемогти? Дивіться, насамперед я в перерві говорив, що в нас все-таки на сьогоднішній день існує проблема комунікації з основною, номінально основною зв'язуючою, яка приїхала довший час. Олена Рудик була 4 місяці в складі збірної України. Там зовсім інакші гравці, зовсім інакший підхід. І це дуже важливо, особливо для зв'язуючої і нападаючих комунікацій. Це взаєморозуміння, яке відточене до міліметрів деколи. Цього не вистачає, і непорозуміння з гравцями, воно далося в знаки. Вийшла Настя, всі вернулися якось в своє звичне русло, свою звичну таку тактику, хід, розвиток подій, який був на Prometeo Open і на товариських іграх, які були. І потихеньку ми просто стали якби в свою колію і почали напрацювати. Знову ж потрібен час трошки це все, помилки ліквідувати, нерви полікувати і рухатися далі. Сьогодні діагональна команда Поліна Дзюба стала найкращим, найціннішим гравцем, мабуть, найрезультативнішим. Що можете сказати про її гру? Ну, зовсім непогано. Як в атаці вона була найрезультативніша. До кожного з гравців тренера завжди є якісь певні претензії. Нам завжди хочеться, щоб наші вихованки грали краще. І від тої самої Поліни Дзюби хочеться трошки кращої гри, якщо вона в атаці зіграла досить здорово. От перед мною статистика. Вона 17 очок в атаці, це 53% реалізації. Це зовсім непоганий процент, а десь вона провалила атаку, свою гру на блоці. Ну, знову ж, не треба забувати, що ті самі Поліні Дзюбі, вона всього 17 років. І вона, напевно, що це перший чемпіонат Суперліги, який вона стартує на позиції основного діагонального команди. І потрібно, знову ж, справитися зі своїм хвилюванням, з нервами, набратися досвіду якогось. І, я думаю, за рік, за два цей чемпіонат для неї буде, як і для всієї команди, дуже позитивний. Побачимось на наступних матчах. Дякую вам, до побачення.